Сколько должен он простоять там? Где-то уже чашка пустела. Медленное вставание. Пусть двигание треть. Чтобы не вставать с песка, а то и ставится на плав. Покажи его мочи. Ага. Сильно горячий? Горячий. Горячий. Давай трохи будем сильно, все на руку. Это у нас прошло сколько? Час? Час. Час. Да. Ну, а теперь идем сюда на участок. Посмотри. Выкрути. Да, снимать не обязательно. Все поверхности. Пробаты по диаметру. А зад тільки підчищає. І все. І тоді будемо пробувати спину. Ми її провіряємо. Зачищаємо. Він це все трохи доганяє. До цієї поверхності йдете. І робимо це саме за електродами, воно наплаває. А це повністю, тут це контроль конуса повністю. То є тут поверхність конічерська? Да, там поверхність, тут поверхність конічерська. Така як і тут? Така як і тут. Це ми тут саме, його тут і...
Покажи мне!